Ryzen 9 і RTX 4090. Просто уявіть собі, скільки потужності в цьому 14-дюймовому корпусі. У мене є свій власний ноутбук ROG Zephyrus, там теж доволі непогана начинка, але в порівнянні з цією моделлю 2023 року мій просто калькулятор. Всім привіт, мене звуть Макс Шелест, ви на каналі Asus Україна, а це ROG Zephyrus G14 2023 року. Обожнюю серію Zephyrus, бо це саме той продукт, в який ти закохуєшся, як тільки достаєш його з коробки. І з кожним роком вони все більше вдосконалюються. Хоча про деякі моменти можна сказати, що раніше було краще. Зараз про все розкажу. Знаючи Asus і те, як вони люблять втиснути топові залізки в маленький ультрабук чи планшет, я зовсім не здивувався, що тут RTX 4090 і Ryzen 9. Проте це далеко не всі переваги цього ноутбуку. Почнемо з зовнішніх параметрів. Про компактність говорить 14-дюймовий дисплей та товщина в 2 см. Вага відповідна, як для металевого корпусу з купою залізяк всередині – 1,7 кг. Це при тому, що метал в основній частині корпусу – це легкий та міцний магнієвий сплав, такий як в топових фотокамерах. Кришка алюмінієва, і на ній нас зустрічає знайомий дизайн девайсів з підтримкою Anime Matrix. Конкретно цей ноут в комплектації з міні-LED-дисплеєм, тому Anime Matrix він не підтримує. Під цим крапками розташована призматична плівка, яка дає різнокольорові відблиски при освітленні під прямим кутом. Також є два кольорові варіанти корпусу – Moonlight White – це моя любов, і Eclipse Grey – це як у мене зараз. Робоча поверхня та кришка майже не збирає відбитків. Девайс дуже приємний на дотик і особливо прикольні тактильні відчуття від заокруглених кутів. Роз'ємів вистачає, навіть враховуючи компактність. Ліворуч – порт живлення, HDMI 2.1, USB-C 4.0 з підтримкою DisplayPort 1.4 через вбудовану графіку та можливість зарядки 100 Вт Power Delivery, а також аудіоджек. Праворуч – microSD Card Reader, USB-C 3.2 з підтримкою DisplayPort 1.4 через дискретну графіку, а також він підтримує G-Sync. Поруч – два USB-A 3.2. Позаду нічого немає, тільки решітка для видуву гарячого повітря. Так, тут немає LAN-порту, але є потужний чіп Wi-Fi 6E для того, щоб сигнал був стабільним і ви могли комфортно грати. Я на своєму 14-дюймовому Zephyrus 2020 року вже давно граю без LAN-порту і все добре. Основний блок живлення на 240 Вт, але в комплекті є ще й компактний Type-C зарядник на 100 Вт з Power Delivery. Батарея на 76 Вт-годин і цього вистачає на 8 годин перегляду відео чи роботи в браузері на максимальній яскравості в гібридному режимі, тобто коли дискретна відеокарта вимикається. В комплекті йде мишка Asus ROG Impact і оце. Дуже прикольна сумка для того, щоб носити ноутбук з собою. Вона з дуже приємних матеріалів і її так і хочеться брати в руки. Вона класна. Збірка самого ноуту теж дуже якісна. Металеві пластини майже ніяк не реагують на механічний вплив. Ну хіба що трохи поскрипує один елемент на дні ноуту, це вентиляційна решітка і вона пластикова. За нею знаходиться тонкий фільтр від пилу. Гумові ніжки невисокі і не створюють достатньої висоти для забору повітря. Але це доки не відкрита кришка. Вона має дизайн ерголіфт, тобто припіднімає ноут над поверхнею столу. Це не лише додає зручності, а й створює достатньо простору для забору повітря до системи охолодження. Кришка відкривається на 180 градусів і може повністю лягати на стіл, але при цьому ноут залишається припіднятим. Клавіатура без цифрового блоку може бути з білою або RGB-підсвіткою. Кнопка увімкнення розташована окремо, і це добре. Також є окремий ряд з 4 додаткових кнопок для регулювання звуку, вимкнення мікрофону та виклику софту Armory Crate. Кнопка вимкнення мікрофону – це взагалі імба, всім раджу. В самому софті на ці клавіші можна забіндити будь-які інші функції – записати макрос чи відкриття якогось додатку. Як і повинно бути в преміум девайсі, тачпад тут скляний. Він доволі великих розмірів, не люфтить та має хорошу тактильну віддачу. Також на робочій поверхні по обидва боки розташовані динаміки. Загалом тут 4 динаміки – 2 для низьких та 2 для високих частот. Усі потужністю в 1 Вт. Вгору спрямовані якраз високочастотні, а низькочастотні вниз на дні корпусу. Низькочастотні динаміки оснащені технологією Smart Amp, тобто баси буде краще чутно. В навушниках теж буде трохи інший звук завдяки технології Dolby Atmos. Загалом зі звуком тут все добре, і я дуже радий, що Asus не просто ставлять динаміки, щоб вони були, а реально роблять звук краще. Також є дві камери. Одна з них інфрачервона для входу в систему за допомогою Windows Hello. Вбудовані мікрофони мають три режими, які налаштовуються в софті. Кардіоїдний, стерео та всенаправлений.
На додачу є двостороннє інтелектуальне шумозаглушення. Переходимо до самого особливого – дисплею. Він тут в форматі 16:10 для більшого простору в творчих та робочих додатках. Займає 91% площі і має доволі тонкі рамки. Як я вже і казав, є декілька варіантів комплектації ноутбука з різними дисплеями. У мене ж на огляді найкрутіший з них – ROG Nebula HDR. Це 10-бітна IPS-матриця з міні-LED-підсвіткою, роздільна здатність QHD, а частота оновлення 165 Гц. Це один з кращих дисплеїв в ноуті, який я бачив за все своє життя. В софті можна вмикати або вимикати мультизональну підсвітку. Як працює ця міні-LED-підсвітка, можна помітити, спостерігаючи за курсором миші. В звичайному режимі курсор яскравий на темному фоні, а в мультизональному – темний, але світлішає, якщо зрушити його до більш яскравої зони на екрані. Це тому, що в темних ділянках вимикаються світлодіоди для більш контрастної та насиченої картинки. А курсор занадто малий, щоб його обробляти по такому принципу. Заявлений відгук 3 мілісекунди. Є овердрайв матриці в софті, ось кадри UFO-тесту в різних режимах. Тут є не просто підтримка сумісності, а саме чіп G-Sync. Окрім того, що екран швидкий та чудово підходить для ігор, він ще й має високу точність кольору. Заявлені 100% охоплення DCI P3 та сертифікат компанії Pantone. Пікова яскравість 600 ніт, контраст 100 тисяч до 1. Проаналізувавши колориметром, маємо такі показники. Яскравість 550 ніт, контраст 165 тисяч до 1, середній дельта I 1,9. Це якщо тестувати з мультизональною підсвіткою в режимі відображення за замовчуванням та кольоровою гамою DCI P3 Standard Cinema Colors. Я вимкнув мультизональний режим, протестував ще раз з тими ж режимами. Колориметр нарахував вже 486 ніт яскравості та контраст 955 до 1. Середній дельта I став трохи кращий – 1,1. Найкращих показників дельта I можна досягти, обравши кольорову гаму Display P3. Це найбільш точний режим, який можна досягти без калібратора. Середній дельта I 0,86, максимальний 2,7. Кольорову температуру можна регулювати в софті або увімкнути захист від шкідливого синього світла. Було б ще краще, якби був окремий повзунок для налаштування відтінку, бо екран трішки зеленить. Також, судячи з тестів, кольорове охоплення тут становить 99,9% sRGB, 82% Adobe RGB і 97% DCI P3. Але в різних режимах відображення може бути по-різному. Процесор AMD Ryzen 9 7940HS з найшвидшою інтегрованою графікою Radeon 780M на архітектурі RDNA 3. Він має 8 ядер і 16 потоків. Відноситься до серії Phoenix на архітектурі Zen 4, але має одночіпову будову. Його особливість в тому, що він достатньо енергоефективний та підтримує підключення до двох USB 4.0, пропускна здатність як в Thunderbolt 4. Ноутбук оснащений 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 на частоті 4800 МГц. Одна з планок розпаяна на платі, інша доступна для заміни чи апгрейду на 16 чи 32 ГБ. Накопичувачем виступає доволі швидкий M2 SSD PCI Express 4 версії. В даному випадку це Samsung на 1 ТБ. В софті Armory Crate можна обрати режими роботи, які по-різному обмежують потужність цього процесора. Наприклад, в режимах Silent та Performance максимальна потужність може бути 45 і 65 Вт в довготривалому режимі та в бусті відповідно. Якщо налаштовувати вручну або ввімкнути режим Turbo, то максимальний ліміт може бути до 80 Вт. В усіх режимах ноутбук зберігає хороші показники потужності при мінімальному рівні шуму. Режим Turbo гарно підійде для рендеру в таких програмах, як Cinema 4D або Blender. Бали в бенчмарках для процесора та дискретної графіки NVIDIA RTX 4090 ви бачите на екрані. Сама ж відеокарта має 16 ГБ відеопам'яті, а ліміт потужності встановлений до 100 Вт і, залежно від режиму, плюс 20-25 Вт за рахунок Dynamic Boost. Тут активне охолодження з двома вентиляторами. Основним вузлом виступає велика випарна камера, яка покриває 48% усієї плати. В ролі термоінтерфейсу тут рідкий метал на процесорі і термопаста на відеочіпі. Враховуючи це, а також енергоефективність процесора, температури в іграх в межах норми. Це ви побачите в тестах. Але майте на увазі, що корпус ноутбука металевий і він також частково бере участь у відведенні тепла. Тож в Silent режимі ноут може бути гарячим отут знизу, незважаючи на середню.
попередні показники датчиків температури. В Premiere Pro швидкість передперегляду задовільна. На жаль, немає прискорення при увімкненні вбудованої графіки, як, наприклад, це працює з Intel'ами з вбудованою графікою. Та все одно швидкість рендеру 4К відео дуже порадувала. З апаратним прискоренням 10 хвилин 30 секунд, без прискорення 17 хвилин 30 секунд. Є так званий MUX Switch та NVIDIA Advanced Optimus. Завдяки цій технології можна перемкнути екран ноутбуку з вбудованої на дискретну графіку. Затримка в режимі відеокарти Ultimate значно зменшується в порівнянні зі стандартним режимом або так званим MS Hybrid. Ігри протестував в роздільній здатності QHD+, та режимі MS Hybrid. Завдяки технології NVIDIA Advanced Optimus вам не потрібно хвилюватися про різницю в кількості FPS. Коли ви запускаєте гру, екран автоматично перемикається на режим дискретної графіки і вам видає звуковий сигнал Windows про підключення пристрою. Єдина різниця – це кращий відгук в режимі Ultimate. В режимі Turbo Benchmark Cyberpunk 2077 видає 93 FPS в середньому з увімкненою генерацією кадрів і 53 FPS з DLSS 2.0 на пресеті якість. Це на ультра налаштуваннях зі звичайним трасуванням променів. Якщо ж увімкнути трасування шляху, то з генерацією кадрів будемо мати 58 FPS в середньому. З середніми налаштуваннями, які полегшують навантаження на відеокарту, маємо 109 FPS в середньому. Це без трасування та зі звичайним DLSS 2.0. В Fortnite можна пограти навіть в режимі Silent. На епічних налаштуваннях з увімкненим люмен, на ніт та трасуванням променів маємо 55 FPS в режимі Silent, 60 в Performance і 68 в режимі Turbo. Обмеживши навантаження на відеокарту, а саме середніми налаштуваннями, без люмен, на ніт і трасування, маємо такий середній FPS – 120 Silent, 140 Performance, 156 Turbo. В турборежимі Hogwarts Legacy на ультра налаштуваннях з трасуванням променів видає в середньому 40 FPS з DLSS 2.0 на пресеті якість, а з генерацією кадрів 68 FPS в середньому. Якщо вимкнути і трасування, і генерацію кадрів, то матимемо 65 кадрів. А якщо залишити лише генерацію кадрів, то всі 122 FPS в середньому. У Valorant на високих налаштуваннях можна грати в будь-якому з режимів. Особливо комфортно грати в режимі Silent, адже ноут майже не видає якогось помітного шуму. Середній FPS протягом всього тесту складає 250 в режимі Silent, 280 Performance і 300 Turbo. Але все залежить від мапи та ефектів. В Warzone 2 в турборежимі з ультрапресетом налаштувань на основній мапі можна побачити десь 110 FPS в середньому з увімкненим DLSS якість. Але видимість в цій грі краще з технологією AMD FSR 2.1, а FPS приблизно той самий. У висновок можу сказати, що це дуже потужний, портативний та доволі тихий девайс. В Silent режимі корпус може бути гарячим, але якщо подивитися на температури в іграх, то ви побачите, що ні процесор, ні відеокарта не перегріваються. Особливо здивував дисплей, міні-LED-підсвітка, QHD+, 165 Гц і дуже точна передача кольорів, тобто і пограти, і попрацювати з цим дисплеєм можна без проблем. Ну і ще з плюсів – дизайн, дуже круті матеріали, збірка і комплектація. Задоволення, звичайно ж, не з дешевих, але на то воно і преміум девайс. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Asus Україна. Мене звуть Макс Шелест і до нових зустрічей.